як на тебе можу не дивитись? Для мене ти один, ти тільки мій, ти Публіка вважає її примадонною української естради, а вона сама себе – засновницею нашого шоу-бізу. Ми робили шоу-бізнес в Україні. Скандальна артистка, феєрична жінка та потуральна мама – це все про єдину та унікальну Ірину Білик. Я вважаю, такої артистки, як я, немає. Що це – ярлики, які намертво в'їлися, чи її реальна сутність? От 6 квітня – це день експериментаторства. Тому я експериментую з чоловіками, з косметикою, з піснями, з режисерами, з кольором волосся. Та уявіть, був період без цього всього, а Іра поводилася дуже скромно. У дитинстві я була дуже тихою, скромною і слухняною. Це добре пам'ятали дві людини. До кінця життя для них вона була не всеукраїнською зіркою, а просто доцею. Саме Анна Яківна та Микола Семенович стали першими глядачами концертів, на яких більше нікого не було. Стояла на сучик і кричала: «Виступає народна артистка з Погорілого театру». Про те, як Білик стала офіційно народною артисткою, вже ходять легенди. Вигравши всі можливі конкурси і обзавівшись першим в Україні продюсером, на початку 90-х вона робила те, що українці тільки бачили в закордонних фільмах. Ми робили шоу-бізнес в Україні. Ми якісь вводили нові правила, це все підіймало українську музику, нову українську музику на новий рівень. Пісні нового формату. Перший кліп із комп'ютерною графікою. І правила гри, яких раніше ніхто не висував. Саме ми, я і моя команда, ввели в Україні поняття «райдер». Я перша ставила умови, в якому готелі я хочу жити, що я хочу їсти, умови про охорону. А охорона була потрібна, бо на виступах нової зірки публіка шаленіла, адже та запалювала наповно. Літо, просто літо, літо, просто літо. Та ніхто не знав, чого коштували їй ті кілька годин на сцені і як вона знемагала від утоми. Зі згадкою про роботу у 27-річної артистки починалась істерика. Концертів було так багато, що в мене костюми не могли висохнути, взуття. Я вдягала на перший концерт, було 3 концерти в день, о 2-й, о 5-й і о 7-й були концерти. То я ще в мокрому всьому танцювала третій концерт. У 98-му, коли Ірина Білик розлучилась з Юрієм Нікітіним, своїм же продюсером, з яким вони прожили разом 10 років, додався ще й внутрішній тягар. Чому я така відома? Ввечері дарують квіти, зізнання в коханні, інколи навіть дарували і прихильники, і чоловіки різні обручки. А ввечері приходиш додому, а там тільки телевізор тобі каже: «Добрий вечір». І я терпіла то місяць, два, півроку. Навіть ніхто не здогадувався, що я одна живу. Однак журналісти приписували їй роман за романом. На це зірка дивилася крізь пальці. Терпець увірвався, коли в одному з жовтих видань надрукували статтю, де йшлося про те, що на гастролях Білик разом із колективом влаштовує оргії і нібито зізнається у своїй нетрадиційній орієнтації. Тоді співачка подала позов на журналістів. Я можу з гордістю сказати, що я перша і єдина поки що в Україні виконавиця, яка подала на жовту пресу до суду, виграла суд і ще виграла 3000 доларів компенсації. У 28 Ірина твердо вирішила, що час ставати мамою. Батьком майбутньої дитини обрала модель Андрія Оверчука. Пара обвінчалася, Іра народила такого бажаного сина Гліба. Але через постійні зради чоловіка побудувати міцну родину не вдалося. Як і не вдалося дати синові дитинство, сповнене простих радощів. Мені Гліб і досі згадує, що
мама, пам'ятаєш, як ми ходили з тобою в зоопарк? Просто колись ми поїхали в зоопарк, тому було десь років 5-6. Ми під'їжджаємо, а там черга стоїть за квитками. Я кажу, давайте поїдемо в суботу, коли буде, може, вранці менш людей. І я знаю, що потім просто наша подорож закінчиться, люди будуть фотографувати, звертати увагу. І я так і жодного разу не сходила з ним у зоопарк. Проте дуже любив увагу легендарний Ірин кавалер Діма Коляденко. Всі пам'ятають, як він їй освідчився, спустившись на сцену по стропах. Але мало хто знає, що після того жінка назбирала цілу колекцію обручок від нього. Аж стільки багато разів той кликав заміж. Іра вагалась. Містика та передбачення власної нещасливої долі – буденність у житті співачки. Вона цього і не приховує. Що моє життя пов'язане з містикою. Я завжди вірю в те, що знімаєш в кліпі, потім це відбувається. Так кліпом напророчила собі розставання з Дмитром Коляденком, а потім і з Дмитром Дікусаром. Обидва хореографи, обидва із сумним сюжетом у кадрі та в реальному житті. Діма не хотів, щоб саме такий був кліп. Я від нього тікаю, а він за мною біжить. Так сталося і в житті. Але тепер трагічних фіналів у кліпах не робить. Живе, дотримуючись порад подруг-екстрасенсів. Одна з вже моїх подружок сказала мені: «Іра, тобі не можна знімати ніякі такі трагічні фінали, може, смерть, кров в своїх кліпах, тому що це може відбуватись потім в твоїй долі, в твоєму житті». За словами співачки, вона навіщувала загибель друга, співака Андрія Кузьменка, та смерть свого батька. Пророчий голос сказав їй і про майбутнього чоловіка. Я почула голос, відразу дві фрази було: «Він тобі потрібен», і потім друга фраза була: «Ти повинна його знайти». Це сталося 2014 року, коли Білик побачила по телевізору азербайджанського режисера Аслана Ахмадова. Вже за рік жінка тримала на руках їхнього спільного сина Табріза. Тоді ж зірка не посоромилась зізнатись, що його їм народила сурогатна мати. І знову в цьому Ірина стала першою. Це живі емоції, це моя душа. Аби сповна насолодитись материнством, жінка перевезла родину за місто. Саме в приватному будинку під Києвом вона відчувала цілковиту свободу. До речі, в усіх значеннях, бо їхній з Асланом шлюб не витримав довгої відстані під час локдауну. Собі зараз за парканом і живу так, щоб дійсно нікого не хвилювати своєю появою на вулицях. І мені так спокійніше. Але інколи дійсно в мене така мрія виходити в такі центри розважальні з сином, з чоловіком, де нас майже ніхто не бачить. Ми приїжджаємо зранку, десь на 9-10 ранку, людей немає, і ми тоді всі разом з сім'єю там гуляємо, катаємося на каруселях. А ввечері двері будинку «Білик» відкриті для друзів. Релакс для мене – це саме от компанія в мене вдома. Мої подружки не всі є зірками, але просто дівчата приходять, мій балет. І ми потім відпочиваємо, розмовляємо, плаваємо в басейні. Це наш відпочинок, от просте людське спілкування. Буває таке, що Примадонна може пригостити власноруч приготовленими наїдками. Про голубці Іри та її мами в Бомонді ходять легенди. Я готую, мені здається, найкраще за багатьох. Тому, до речі, чоловіки і люблять саме мене. Та наразі про щасливі вечори в будинку в Березівці доводиться лише згадувати. 24 лютого 2022 року Ірина з 6-річним Табрізом поїхали звідти, а селище захопили рашисти. Загарбники жили в домі співачки місяць і за цей час розтрощили в ньому все, крім старовинного роялю. Тож зараз Білик вимушена шукати притулок за кордоном, як і багато інших українок. Однак вона не втрачає оптимізму. Я живу завтра, от навіть не сьогодні. Мені головне завтра кудись
побігти, комусь допомогти, щось яскраве зробити, побачити, вдягти завтра, але не вчора. Ірина мріє, що в одному з цих завтра буде радісне застілля в оновленому будинку, а там, може, і весілля навіщується. Мрія – це дуже велика сила, і ніколи не треба втрачати надію. Треба до останнього завжди думати, що так і буде. Так і буде, і ніяк по-іншому.